Я неодноразово говорив і повторюю ще раз. На Донеччині і на Луганщині ми захищаємо не лише український Донбас, а Буковину, Галичину, Полісся, Поділля, Слобожанщину, кожен куточок нашої української землі. І щоб противник не просунувся вперед, зупиняти його і розвертати його слід тут, на Сході. Розв'язуючи агресію проти України, ворог думав, що після років цілеспрямованого руйнування нашої армії він поставить нашу країну на коліна, примусить Україну капітулювати. Не на тих напали. Українці показали, як із мирних трударів, які плавлять метал та вирощують хліб, вмить українці стали народом-воїном. Бо у нас за плечима 1000 років боротьби за право бути господарями на своїй землі. Збройних сил України Петро Порошенко.